Привіт, ви на каналі Марк Бро, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні ми будемо грати з другом на Фенкрафті 3. Це наш новий сервер. Та бачите, в нього є незарятовому. Чекайте, зараз я вам покажу. І не виповнимо утілку. Зараз покажемо, де хто живе. Це хата Ореста. А вона просто розбудована. Або тут кріпери присели. Бачите, тут він спить. Це його городи. Це міст теж, який будував Орест. Дороги. Так, оцю сюди. Оцю всю територію ліса зробив я. Орест мені поміг гори зробити. Я гору теж спилю, але я ліс спиляв. Там. Це... А. Тут живуть жителі. Жителі наші. Тут чия хата? Чия та хата? Це хата з Сашком. Це є моя висотка. Ну, коротше, ще не добудована. Зараз я базу свою покажу. І ще Богдана базу теж. І Саші, так. Бо там Богдан живе. Це є моя база. Бачите тут. Я живу тут. Бачите. Чекайте, витягни на секунду. Давайте я звук включу. У нас тут такий прикольчик, я один зробили. Тоді ще Орес зробив. Включай! Давай тепер гімн. Що? Зараз почекай, ще тут покажу свою базу і ще Богдану. Тут є, от, моя, типа, хата тут. Тут я не знаю, я тут щось купав. Так, що тут? Є корови, такий заборчик гарний. Тут живе Богдан. Ну він десь тут. Я не знаю, я ж тут не лазив ні разу. Блін. А, поняв. Я там ще ні разу не ходив. Там у нас буде під мостом бомжатник, там будуть всякі мусорники, така всяка фігня. Смітники, вогонь буде горіти, ну щось типу таке. Для бомжів нашого сервера. Новачки, можна навіть так сказати. Але я покажу ще Сашину базу. Торест вже вийшов. Ось, бачите. Я буду грати сам, продовжувати, показати вам. Показувати вам новий сервер наш. А чому тут не прогрузилося нічого? Що за фігня? Ай-яй. Тут живе Саша недалеко. Во-во-во-во-во-во-во. Там живе Саша. Ще з ніби ігроком якимось. Аляска ніби. Та називається. Може ще хтось там живе, я не знаю. Точно? Тут Саша живе. Ну тут живе десь два ігрока, так? Аляска і Саша. Ось їхні городи. То безкінечний. Ну то фігня. Ну та штука безкінечна. Я ж тут ні разу не був. Вау, гарно. Тут. Такий замок збудували, таку фортецю. Так, треба впасти. Так, дивіться. Тут, певно, що не знаю на що. В принципі. Просто. Можна залізти, подивитися. Тут. Ага, та вони тут спалять. Що там зверху? Зверху в них теж броня, тут теж ліжко. Тут ні разу не був в них на базі. Шафа, так? Ага, тут туди залазити треба. Ось, бачите, така гарна база. Тут. Зараз я піду
купати янки для одної ферми слизі. У мене кіркана незламність 3. Я думаю, що вона... Ну, її, в принципі, недовго хватить. Я думаю, не поламиться. І на ремонт теж зачаровано. Так що, я піду купати чанки. Ось я зараз буду купати чанки. Дивіться, щоб подивитися, ну, якого розміру чанк, нажимаєте F3, що відкриває цю штуку. Вживаєте F3 і G англійське. Ось таке G. Ну, це який випадок. Що, наприклад, ви не знаєте, я не знаю. Вживаю. І так, раз, два, три. Однак, бачите, тут з'являється такий малюнок. Бачите, тут всюди він є. Типу, чанк цілий такий. І я сюди спускаюсь. Моє, чи не розбився. Ну, щоб виключити, це F3 плюс G теж. Бачите, не виключилося. Дивіться, мені треба зараз викупити ось цей чанк, цей вот. Цей вот. Тут треба... зараз подивлюся, що ще тут Орест накупав. Інтересно. Ладно, дивіться, буду купати там. Щоб виключити, ну, F3 це оця штука. На телефоні не знаю як вона включається. На телефоні, скоріше за все, я не знаю як. І я так буду купати. Якщо що, якісь знайду алмази, я відразу вам включу. Якщо що, ми граємо з X-Ray'ем на тому сервері, але без щитів. X-Ray тут дозволений, всі грають з X-Ray'ем. У мене тільки на кило на ефективність 5. Але я думав, що незритове кайло буде в рази швидше ламати простий камінь, але щось не так швидко би хотілося. І мені так треба знести цілий чанк. Буду зараз то робити. Ось дивіться, що я вже зробив. Десь за хвилину, я не знаю. Так от виготов. Вже інвентар забився, я ж тут викупав желізо. Мені треба просто на накуванні. Так, дивіться, давайте я складу речі. Не потрібно. То мені не треба, то. Книжки треба. І думаю, редстоун не треба. І буду продовжувати купати. Далі. Так, дивіться, мені ще залишилось викупити оцей от кусочок маленький, і це вже буде чанк. Ну, взагалі, тут правильно рахується чанк з самого низу по самий верх. Ну, у нас, ну, треба так купати. Ну, мені Орест сказав, що це буде ферма слизі якась. Я в принципі, я не розбираюся взагалі в тих фермах. До речі, забув сказати, ми граємо на версії 1.17.1. У нас тут трошки поміняний крафт Незири, там, як трошки, ну, сильно дуже. Більше незритових обламків, там у нас немає аду. Виїзд. У нас немає аду і немає цього, як це називається? Енда, да. То там крафтиться, ну, коротше, незрит з алмазної руди і незираку. А незирак крафтиться з граніту і каменю. Ну, досить дуже багато каменю, щоб крафтити незрит. Алмазів теж багато треба. Десь треба 4 алмази, щоб вийшло. Ні, тут має бути 4 руди алмазних, щоб типу, якось там вийшло один. Ну, коротше, трохи так важко. Ну, треба багато камень і алмазів. В принципі, це мені здається легше, ніж просто ванільний Майнкрафт. Дякую всім, хто подивився відео. Хто хоче більше таких відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, удачі!